Друзі, всім привіт! От і закінчився перший тайм матчу Борусія Дортмунд Байер Леверкузен, де дортмундська команда, моя улюблена, як мінімум, приймає чинного чемпіона Німеччини Леверкузен Байер, який минулого сезону, я нагадаю, не програв жодного матчу в чемпіонаті і, відповідно ж, та й взагалі жодного матчу. Ні, Кубку він не міг програти, це я вже щось в мене оговорочки. Він програв єдиний матч, і це був фінал Ліги Європи. Так от, оцей самий минулорічний, минулосезонний непереможний Байер приїхав до Дортмундської Борусії у гості. І, м'яко кажучи, Дортмунд, я був не то щоб здивований, я був шокований стартовим складом. Зокрема, от я зараз виведу на екран, ми бачимо Кобеля, Ковутун, Мечу, Гірасі, Бранд, Байера, Рюерсона, Адеємі, Кабара, Гітенса і Люрса. І хто в цьому списку мене найбільше дивує? Ну, звичайно, Люрс, Кабар, звісно, той же самий Коуту, який не часто виходить. Ну, як ви вже знаєте, а можливо не знаєте, Дортмунд просто закосила хвороба, закосив якийсь грип, вірусна інфекція, тому, звісно, в цьому складі немає ні Бенсепейні, немає ні Кошлотербека, ні Вольдемара Антона, ні Емре Джана. І фактично в захисті грає аби хто. Я не те, що маю на увазі, що це там погані гравці, але вони не підготовлені для такого матчу, вони не готові ні морально, ні фізично. Вони в першу чергу не справлялися з тим тиском, який на них чинився, і, власне, і пропустили вони на 25-й чи 26-й секунді, що, звісно, у мене був шок. Просто я такий, ого, йо-моє, це нічого не передвіщає хорошого, а тим більше вони пропустили досить швидко і другий м'яч. Ну, треба віддати належне команді, вона змогла відквитати один, теж не відкладаючи у довгий ящик, але все одно пропустила третій. Чи могла Борусія забити більше? Так, могла, і не один раз. Ну, десь, напевно, Байеру щастило після тих рикошетів. Все-таки Лукаш Градецький зміг врятувати свою команду. Дивіться, я вам скажу так. Команда в захисті грає, от саме захисний блок, він грає катастрофічно погано. Але, що ти хочеш, що можна взяти з людей, які взагалі вийшли, якщо не перший раз на поле, то вони востаннє виходили дуже давно. Плюс це молоді дуже гравці, із юніори, яких потрібно награвати, яким там по 18-19 років, їх потрібно награвати, їм давати ігрову практику. І, звісно, що не в таких умовах. А плюс, коли ці всі люди зібрані в одну купу одночасно, між ними немає зіграності елементарної. Так, вони часто тренуються з основи, але тренування це одне. Фактичні матчі це інше. Не буду кидати камені в сторону Нурі Шахіна, хоча, звісно, в мене є до нього претензії. Я не вважаю його поганим тренером, я вважаю, що він прийшов в Дортмунд зарано. Він повинен був проявити себе в більш спокійній обстановці і рости поступово, про що я вам уже мільйон разів, напевно, казав. Гравці повинні рухатися поступово, і тренери в більшості випадків не готові до якихось великих викликів. Коли вони приходять в великі команди, вони там провалюються. Але повернемося до матчу. Мені дуже сподобалося ось що. Так, дуже величезна кількість браку, я це все знаю. Там про 4 захисники. Ви знаєте, такий сумбур був в першому таймі, що навіть сказати, що є якась там дуже чітка схема при побудові атаки, я її навіть і не бачу. Тому що часто опускалися занадто низько там і той же Мечі, і Юліан Брандт. Та слухайте, Серу Гірасі взагалі бігав по всьому полю. Але ситуація того вимагала, ситуація нештатна. Я вам хочу сказати, що все ж таки мені команда сподобалася. Так, я розумію, шанси на те, що вона програє, відсотків 90. І я нагадую, що Борусія не програвала в п'ятничні матчі вже більше 20 років вони не програвали по п'ятницям. І навіть коли вони програвали 3-0 при Люсіану Фавру в першому таймі, вони змогли відігратися в другому, але то було проти Падерборна, там 2019, здається, рік. І, ви самі розумієте, Падерборн і теперішній Байер – це якби дві різні команди, і тодішня Борусія була все-таки сильніша, на мій погляд, ніж теперішня, плюс тепер іще і викреслять звідти півкоманди, які злягли із грипом. Але все одно, Дортмунд мені сподобався, Дортмунд багато рухався, Дортмунд багато бігав, він не стояв на місці. Любо-дорого дивитися на такий футбол. Так, я розумію, що команда може програти, але тим не менше, це багато руху, Байер старається, Гітен старається, Гірасі, я вже згадував, його пускається на захисників цих, жодного слова ніякого поганого не хочу сказати. В принципі, серед них мені досить чудово виділяється Кабар, якого там Мілан хоче, і ще якісь команди. Не знаю, будемо сподіватися, будемо вірити в Борусію Дортмунд, нехай вона забиває все-таки і хоча б зрівнює рахунок, а можливо і виграє. Це фантастика, це Бундесліга, тут може бути все. Тим вона і відрізняється від Іспанії, від Німеччини, бачите, що я вже мелю, від Іспанії, від Англії, від Італії.
Німецький чемпіонат для мене номер один, тому що він найбільш швидкісний, він найбільш забивний чемпіонат і він найбільш непередбачуваний. Ви завжди отримаєте насолоду. Хто б не грав у Бундеслізі. Все, народ, переходимо до другого тайму. Я потім запишу ще другий блок, я сподіваюся, досить коротким після закінчення матчу. Ну що ж, насолоджуємося із того, що є. Що, друзі, от і закінчився другий тайм. Борусія програла, на жаль, але треба сказати, програла вона повністю заслужено і по ділу. І я маю на увазі не гру. Гру якраз мені сподобалась. Знаєте, в мене інколи от є така дилема, що більш обідно, да? От є таке слово образливо, напевно, не є таким аналогом, так що давайте вже так, не придирайтесь до моєї української мови. Так от, що гірше, програти, обідніше, програти, коли ти хорошо граєш? Чи програти, коли ти граєш погано. З одного боку, ти нібито виходиш такий з власним настроєм, думаєш, блін, ну старалися, ну молодці там. Ну, я не тільки про сьогоднішній матч. І думаєш, ой, ну клас, все. Але ж неприємно грати добре і програвати. З іншого боку, грати як гімно теж дуже неприємно. І я для себе вирішити не можу. Якщо ви щось знаєте, можете щось порадити, то, будь ласка, прошу вас написати в коментарях. Ну, але повернемося до теперішнього матчу. Знаєте, ключовим все одно був старт. Старт провалений, став дивним чином, старт матчу, який мав в собі дуже багато різних. Е, Співпадінь не на користь Борусії, і це і гол на 26-й секунді, да, там чи 25-та, яка була, це і третій гол. Там, до речі, я бачив повтор, не добіг Фелікс м'яча. То конкретно його косяк, того, що вони пішли звужуватись в центрі поля, він вів гравця, потім його покинув, і між там трьох, по-моєму, навіть гравців пішла передача розрізна, і, звісно, Фелікс м'яча вже потім почав нас доганяти свого опонента, да, якого він вів. Ну, але вже було, звісно, пізно, і вже далі пішло там продовження передачі туди направо, а потім і гол. Слухайте, ну класний Дортмунд видав другий тайм. Ну, там тільки якщо не рахувати кінцівку, все інше було з Дортмундом. Команда повністю переважала Байер. Я бачив статистику володіння м'ячем після матчу. Там було 70% вказано. Не знаю, що таке, знаєте, це який ресурс рахує. От, були удари, вийшов власне на заміну Жюльєн Дюренвіль, претендували на другий пенальті. Ну, я думаю, що по першому пенальті ні в кого ніяких сумнівів не було, окрім того, що Тапсоба врізав по морді Дюренвілю, там іще і з ліктя його сусід йому додав. Ну, до речі, Тапсоба мав усі шанси вихватити другу жовту картку, оскільки коли намагався забрати Герасі після забитого пенальті м'яч, то Тапсоба, власне, його штовхнув. Ну, арбітр вже пожалів, бо була жовта картка при пенальті. І нереалізація, звісно. Нереалізація, куди ж без неї? Борусія по-іншому не вміє. Ракети якісь літають, пишуть. Так що такі справи? Не знаю, я, чесно скажу, в змішаних почуттях. З одного боку, радий за команду. Команда проявила характер, команда багато рухалась, і все було круто. З іншого боку, ну не додавили, провалили старт, ну бляха-муха. Але багато претензій ставити команді не хочу все одно. Ви знаєте, от освоїлися. На перших хвилинах відчувалася якась нервозність, да? Я маю на увазі там відносно новачків, да? І того ж Кабара, і того ж Люрсена. Там. Ну, а потім все вони стабілізували, заспокоїлися і вже почали грати у досить такий якісний футбол. Е, Так що такі справи. Завтра нас чекає, по-моєму, Борусsia Мönchengladbach Баварія. Дортмунд втратив свою магію. Знову, бачите, не все одразу не все одразу згадуєш. Не все одразу згадуєш, все-таки пізня ніч, я чесно скажу, дуже мало спав. Борусsia втратила свою магію, вона більше 20 років не програвала по п'ятницях, і от сьогодні програла в матчі, в якому вона грала напрочуд чудово. Несправедливо, але що зробиш? Добре, народ, бажаю вам, як завжди, тихої ночі. Бажаю. Я реально вже теряюсь. Коротше, народ, бажаю тихої ночі, любіть футбол, дивіться Бундеслігу, вона того варта.